У Каліфорнії відбувся симфонічний концерт та аукціон з продажу картин, присвячених війні в Україні. Вікторія Лісецька продовжить далі. Вітаю, студія. Понад півсотні артистів зголосилися взяти участь у цьому благодійному симфонічному концерті української музики в Лос-Анджелесі. І що примітно, більшість цих артистів – американці, які в захопленні від української музики і зголосилися задонатити свій час і свої таланти для того, аби ми мали можливість зібрати чергову порцію коштів благодійної допомоги для України. І це було надзвичайно гарно. Гроші, які ми зберемо через український арт-центр, ми плануємо співпрацювати з Українською Федерацією Америки, яка знаходиться в Філадельфії. І через них в них є можливість закуповувати медичне обладнання, медичну допомогу Україні надавати і надавати гуманітарну допомогу через сітку розгалуження волонтерів, які є і в Польщі, і в Україні. Тобто вони можуть доставити певні речі безпосередньо в Україну. Але не лише концертом єдиним, паралельно з концертом відбувається тихий аукціон український, не лише українські митці виставили на аукціон свої картини, які присвячені російській агресії в Україні. І також, за словами організаторів, у планах зібрати чималеньку суму, яка піде на допомогу Україні. Тут можна купити картини від $500 і найдорожчі картини – це оті Віктора Мекононка, це $8000 кожна. Ми сподіваємося принаймні зібрати $25000, якщо не більше. І всі кошти підуть на допомогу Україні. Це далеко не перша і далеко не остання мистецька акція у ці великодні дні в Лос-Анджелесі. Вже наступного вікенду відбудеться Великий день за українським православним календарем саме тут, у Лос-Анджелесі. І також планується кілька івентів, зокрема благодійний концерт. Я там буду, і ви дізнаєтесь про все першими.